Продовжуємо серію прес-брифінгів в Українському кризовому медіа-центрі. І зараз будемо говорити про громадське радіо. Радіо, яке сьогодні люблять мільйони слухачів в Україні, і голоса, яке, переконана, ви знаєте, чуєте, впізнаєте, про перспективи розвитку, про стратегію розвитку, про нове в розвитку улюбленого радіо в Україні, незаангажованого, вільного від політики і від бізнесменів. Ми будемо говорити з експертами, з журналістами, з активістами, яких ви багато, то, я впевнена, знаєте, а саме з Кирилом Лукаренком, головним редактором громадського радіо, з Андрієм Куликовим, голос якого ви, колеги-журналісти, чуєте тут кожен день, а журналіст, радіо-телеведучий, якого не потрібно представляти, і з Наталкою Соколенко, журналісткою і активісткою руху «Стоп цензурі». Прошу вас, колеги, до слова. Доброго дня, ми вас дуже раді бачити. Незважаючи на всі події, які відбуваються, незважаючи на погоду, ми сподіваємося, що наш брифінг є позитивом, одним з небагатьох, можливо, позитивів цього дня. Я Кирило Лукеренко, я головний редактор громадського радіо. І сьогоднішній наш брифінг, власне... Я знов-таки, може, хто не чув, я Кирило Лукеренко, головний редактор громадського радіо. І сьогоднішній наш брифінг, він, відбувається тому, що, по-перше, один з важливіших приводів – це те, що нам виповнюється рік. Ми, в принципі, це не святкуємо. І час такий, знаєте, коли країна в дуже непростій ситуації, і відбувається військова фактично операція на сході України. Країна потребує військової мобілізації, але країна також потребує громадської мобілізації. А і ця громадська мобілізація, вона може бути як військова, а може бути і інформаційна. І от ми вважаємо себе частиною інформаційної, фактично, громадської мобілізації, тобто ми вважаємо себе частиною українців, які допомагають цій країні зорієнтуватися, що робити в цей дуже непростий час. І от так вийшло, що насправді ми почали нашу мобілізацію ще рік тому. І цього року, фактично, 24 серпня виповнився рік, як ми випустили наш перший подкаст. Це було інтерв'ю Сергія Андрушка з Леонідом Кравчуком, першим президентом України. І після того воно пішло як сніжний ком. Ми багато працювали восени, особливо у нас додалося наших подій, матеріалів, подкастів, які ми викладаємо на нашому сайті після всім відомим подій Євромайдану і під час Євромайдану. Оце ми розвивалися, і зараз ми виходимо на новий етап розвитку, про який ми зараз вам трошечки розкажемо. Ми прийшли сюди, щоб оголосити, що ми збираємося поволі перетворитися на цілодобового мовника. Це не відбудеться завтра, це 100%. А це відбудеться протягом найближчих 2, 10, 12 місяців. Але ми будемо поволі додавати годинку за годинкою, місяць за місяцем, ми будемо збільшувати обсяг нашого мовлення. Власне, про те, що ми збільшуємо наше мовлення, знають уже дуже багато людей. Ті люди, які нам допомагали збирати на це кошти. Ми зібрали лише частину коштів, знову-таки мої колеги про це розкажуть. І я хочу сказати, що на даний момент громадське радіо, найбільший наш капітал – це не гроші, а наш найбільший капітал – це люди, деякі з яких тут з вами. От Наталка Соколенко, заступник головного редактора. В першому ряді ви можете також зустрітися з моїми колегами, які теж беруть участь в нашій роботі. Це Олександр Бузюк і Лариса Мудрак, і Ірина Славінська, але тут дуже багатьох людей немає. До речі, Андрій Куликов є, який перекладає сьогодні, також він до нас приєднається. Серед наших колег, знову згаданий був Сергій Андрушко, є також Ірина Соломко, Олег Шишинкаренко, Максим Буткевич, Ілона Довгень, Дмитро Тузов, Віталій Ковач, Ірина Сидова, Олександр Міхельсон, Анастасія Багаліка. Одним словом,
нас за цей рік стало багато. Нас було буквально 7-8 людей рік тому. Грошей взагалі не було. Ну, зараз у нас є багато ефіру, знову грошей немає. Громадське радіо може звітувати, що у нас є кілька важливих успіхів. Ну, крім того, що ми опублікували до даної, на даний момент у нас приблизно 2300 подкастів опубліковано. Тобто це спеціально зроблені програми, як подкасти, це програми, порізані наші прямі ефіри, які ми вели і продовжуємо вести. Ми насправді розпочинали нашу справжню радійну діяльність за допомоги радіо «Європа Плюс» у Києві під час Євромайдану. Вони нам одного дня передзвонили і сказали, а хочете вийти в ефір? І ми через 2 години були в ефірі. Власне, з цього почалося от уже не подкастове мовлення, а справжнє радійне мовлення. І воно продовжилося в лютому, коли ми розпочали 2-годинні ефіри на хвилях Національної радіокомпанії України. Це означає, що ми мовимо від 21:10 до 23:00 години щодня. Завдяки тому, що наші колеги з Національної радіокомпанії, вони вирішили, що це те, що зараз потребує насправді громада. Вони вирішили внести свій внесок, тобто вони нам надають техніку, вони нам надають спеціалістів, а ми надаємо творчі сили і разом з колегами видаємо це в ефір. Зараз, ну, про це все було відомо, це передісторія. Зараз є новина, про яку я хотів трошки сказати. Ми хочемо розширюватися, це природньо, ми ростемо. Нас будуть і вже чують по регіонах. Тобто ми надаємо наші програми, наші подкасти регіональним, обласним державним телерадіокомпаніям. Тобто наші програми вже можна слухати в регіонах. І перш за все, у мене тут виписано насправді, уже зараз їх слухають в Луцьку, Рівному, в Полтаві, Івано-Франківську, Вінниці та Сумах. Тобто, бачите, на даний момент у нас є 6 регіонів, де ми видаємо наші програми, наші колеги регіональні просто видають в ефір час від часу. Це різні програми, це різні обсяги мовлення, кожен може собі вибрати. Ми готові надавати все, що у нас є регіональним компаніям в тому обсязі, якому вони хочуть і можуть це поставити. Другий момент. Ми найближчим часом, у нас вже є попередні домовленості, знову-таки, от у мене виписано, Чернівці, Чернігів, Запоріжжя і Одеса. І ще 4. Тобто найближчим часом цієї осені ми будемо мовити в 10 регіонах додатково. І у нас відбудеться, це так би мовити, можна це назвати, що це перша хвиля нашої роботи з регіонами. Друга хвиля нашої роботи – це нам додаються нові регіони. Ми сподіваємося, що пізніше вже восени з'являться іще додаткові регіони. Але це знову-таки, це ще в процесі. Додаються Львів, Херсон, Житомир, Черкаси і Хмельницький. Це ті люди, які з нами зараз ведуть перемовини, які думають, як це зробити. Після того, як у нас додадуться оці 15 регіонів, от у нас буде ще мовлення на 15 регіонів, крім загальноукраїнського мовлення на хвилях першого каналу Українського радіо. Потім ми все-таки збираємося продовжувати це, і ми збираємося туди додати інші регіони. Поки що ми з ними не співпрацюємо, але вони в наших планах, і можливо, це буде взимку. Ну, точно не можу пообіцяти, але це Харків, Миколаїв, Донецьк і Луганськ. Так, Донецьк і Луганськ поки що багатьох це, можливо, сприйметься скептично, але ми сподіваємося, що це буде. І також я би хотів сказати, що врешті-решт ми віримо на нашому, на громадському радіо, що ми також будемо мовити в Криму. В Криму ми, власне, мовили на хвилях українського радіо. Зараз українське радіо значною мірою витіснено з Криму, але все одно там люди, вони можуть слухати громадське радіо на середніх хвилях. Ми точно знаємо, що вони нас слухають в Криму саме на середніх хвилях.
Ну, от, власне, оце наші плани щодо співробітництва з обласними державними телерадіокомпаніями. Мої колеги розкажуть трошки більше. Я би запросив Андрія Куликова, бо він перекладає, от, але у нього також є роль як спікера сьогодні на цій прес-конференції, і він хоче оголосити певну інформацію. Набрано таким дрібним шрифтом. Високий рівень професіоналізму та незалежності громадської організації «Громадське радіо» має великий запит у громади. От бачите, як воно значуще. «Громадське радіо» – запит у громади. Щодня ми отримуємо прохання від наших слухачів. Хочемо, щоб вас можна було чути на FM. Ми готові до участі в конкурсі на FM, якщо такий конкурс буде оголошено Національною радою з питань телебачення та радіомовлення. Крім того, ми готові активніше допомагати у перетворенні державного мовлення на суспільство, на суспільне. Голова Державного комітету з питань телебачення та радіомовлення Олег Наливайко підтримує наше поширення. Він відгукнувся на наш заклик, і його відповідь – так, набрано великими літерами. Тепер очікуємо на відповідь від незалежного національного регулятора Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення. Лист щодо підтримки спрямували Юрію Артеменку та Ользі Герасим'юк, яка, до речі, була серед учасників ініціативної групи громадського радіо і навіть кілька разів на наших хвилях говорила. Віримо, що їхня відповідь і підтримка не забаряться. Переконані, що нас підтримують слухачі з усієї України, знають, що таке громадянське суспільство – і їм потрібне громадське радіо. Ну, а тепер трохи не пописаному. Насправді, це величезне задоволення працювати на радіо. На радіо будь-якому, на громадському тим більше. Тому що, скажімо, під час президентської кампанії у нас побували більшість із кандидатів на посаду президента без жодних попередніх умов. Вони не говорили, не запитуйте нас про те, а нехай в студії не буде того. І навіть коли поруч з ними випадково, або не випадково, а бувало і випадково, справді, не заплановано, опинялися якісь, ну, не дуже приємні їм експерти, або просто несподівані гості, які разом з ними брали участь у програмі, заперечень не було. Більше того, приходили потім знов. Ну, вже, може, не як кандидати в президенти. Ну, президент чинний, до речі, теж у нас був. Так, президент чинний у нас був, і ми гадаємо, може хтось нас за це засудить, а може хтось і похвалить, що часточка успіху президента на виборах – це, звичайно, і те, що він був у нас. Ну, крім того, насправді, під час подій Євромайдану і Майдану взагалі було дуже багато, я вважаю, цікавої і самовідданої роботи колег. В умовах, наближених до бойових, настільки, наскільки тоді вони були наближені до бойових. І зараз ми дуже шануємо і дуже переживаємо за тих наших колег, які, незалежно від того, на які засоби масової інформації вони працюють, перебувають в зоні бойових дій. Наші колеги теж іноді там бувають і всім, чим ми можемо, ми намагаємося допомогти не тільки військовому зусиллю України, а, як казав Кирило, тому, щоб ми усвідомлювали всі, що перемога буде лише завдяки спільним зусиллям, перемога буде лише завдяки стійкості. І перемога буде лише завдяки тому, що ми навіть не вірити будемо, а будемо знати, що ми чинимо справу правильну, ми чинимо справу, від якої залежить майбутнє, ну, нашої країни, кожної людини, яка живе в ній, і тих багатьох, які прийдуть після нас, а може і замість нас. От. А я тепер повертаюся. Хто хоче далі слухати мій голос, чіпляйте навушники. Думаю, що всі зараз чіплять навушники. Дуже дякую. Так, мене звуть Наталя Соколенко, я заступниця Кирила Лукеренка на громадському
радіо, так, з ким ми говоримо про громадське. Я хотіла би трошки більше сказати про Крим і Донбас. Зараз у нас є дві таких рубрики постійні, щоденні, які так і називаються «Крим і Донбас», і ми там викладаємо щодня подкасти з інтерв'ю, коментарями людей, які безпосередньо перебувають зараз і в зоні бойових дій, і на відвойованих територіях, звільнених територіях, точніше. І ми спілкуємося в рамках оцих двох подкастів із журналістами, які також висвітлюють нашими колегами, не обов'язково з громадського радіо, які висвітлюють ці події. Ну, наша мрія – мовити більше саме на Донбас і на Крим, і у нас є такі ідеї зробити спеціальне мовлення, оскільки зараз ситуація там справді особлива. Я можу про це говорити, оскільки от щойно я повернулася із Слов'янська. Там зараз, знаєте, ну просто місцевих і журналістів, і мешканців ніби так у великій такій м'ясорубці перемололи, і вони тільки починають жити заново. І їм треба наша допомога, їм треба знання про те, як функціонує громадянське суспільство, як функціонують громадські організації, як насправді громадяни, виборці мають спілкуватися із владою, що у них питати, що вимагати. І їм потрібно, дуже потрібна інформація, яка би подавалася також за стандартами журналістськими. І все ж таки з додатковою такою особливістю, з урахуванням того тонкого моменту, що не можна зараз там нікого ображати, люди все-таки перебували в тому числі із нашої вини і громадських активістів, і журналістів, в особливому такому світі, в клітці перебували. Вони багато чого справді не знають, і якщо їм, з ними говорити в такій тональності, ну, можливо, дуже різкій, дуже відвертій, напевно, це не принесе успіху нам усім. Саме тому ми хочемо робити таке спеціальне мовлення на ВФМ-діапазоні, в тому числі на Донбас. Ну, і само собою на Крим. І тут ми за взірець, напевно, будемо брати, як раніше говорили ворожі голоси, так, а насправді правдиві голоси, коли радянські люди слухали, ну, принаймні, мої батьки, я це дуже добре пам'ятаю, «Голос Америки», «Радіо Свобода». Якщо немає можливості зараз прямо заходити у Крим, то ми маємо все одно, це наш обов'язок, інформувати наших співвітчизників, які опинилися під окупантами, про те, що робиться в Україні і про те, що робиться, зокрема, і для звільнення Криму. Ну, і я тут хочу посперечатися з головним редактором, який сказав, що грошей у нас як не було і нема, це трошки не перебільшення. Гроші насправді є, і ці гроші ми отримаємо від громадян України, за що вам велика-велика дяка і шана, що ви розумієте, усвідомлюєте в тому числі і свій громадянський обов'язок. Якщо ми хочемо справжньої свободи слова, ми обов'язково маємо утримувати своїм коштом громадські медіа, такі, зокрема, як і громадське радіо. На початках перший раз ми збирали спільну кошу. От, Ірина Славінська у нас була менеджеркою цього проєкту. Перший раз ми оголосили, що за 60 днів ми хочемо зібрати 60 тисяч, зібрали понад 80. Цього разу навесні, от навесна і початок літа, ми зібрали 100 тисяч гривень. І навіть на американському спільнокошті, який називається Indiegogo, ми зібрали 17 тисяч доларів. Ну і так само треба додати, по правді кажучи, що ми отримуємо гроші і від міжнародних організацій, які вважають, що наша справа дійсно послужиться справі від демократизації українського суспільства. Тому, і ви знаєте, ще одне таке спостереження. У Слов'янську, і поруч там є невелике містечко, яке ви всі знаєте, Святогірськ, там багато дуже біженців, і от я теж з ними багато спілкувалася, і найбільш така вражаюча розмова в мене була із утікачкою з міста Єнакієво, і ми багато говорили, вона розповіла, чому її дратував Майдан, чому вона жаліла Януковича, чому її, до речі, дратували російські триколори, тому що вони вважали на референдумі щиро, ну, через брак інформації в тому числі, що вони йдуть голосувати за таку собі федералізацію. І вона каже, ну як же Новоросія може по самій назві увійти в Україну? Не може, а ДНР може. Так от, і коли я почала говорити, а за що виступав Євромайдан, і що зараз уже втілюється, і про закон про суспільне телебачення і радіомовлення, і про громадське радіо, чесно вам скажу, її це вразило найбільше. І вона запитала тільки
очевидне. Коли как по-русски, да, когда у нас уже такое будет? Тому що вони зараз в процесі усвідомлення власних помилок перебувають. Тому ми ще раз дуже-дуже дякуємо всім тим, хто нас підтримує грошима, хто нас підтримує організаційно, і дуже сподіваємося на Національну раду, яка, я дуже сподіваюся, розуміє, що величезний сегмент громадян, які хочуть розібратися, вони слухають, наприклад, радіостанцію «Вєсті», до якої у мене особисто дуже багато питань, починаючи від засновників, і російської мови. Я думаю, що справедливо було би надати можливість і україномовним, іншим журналістам, зокрема і громадському радіо, теж вести діалог на FM-діапазоні, саме в такій формі, яку зручно і можливо приймати на Донбасі і Луганщині, зокрема. Дякую, дякую, Наталко. Я ще хочу просто додати. Насправді, в цій кімнаті присутня ще одна людина, яка допомагала нам збирати кошти. І саме вона допомагала збирати кошти в Сполучених Штатах і по цілому світі на сайті Indiegogo.com. Це Дора Хомяк, яка є американка, яка нам просто допомогла це зробити. Ми їй надзвичайно теж вдячні за це. Я просто хочу ще сказати, додати до Наталчиних слів, що ми, якщо у нас буде можливість, ми назбираємо кошти, то ми теж будемо мовити не тільки українською мовою, а й російською певний час нашого ефіру. Тобто ми не є суто тільки україномовна в майбутньому радіостанція. От. І знову таки я хотів ще наголосити на тому, що ми будемо збирати кошти, які нам, ми сподіваємося, допоможуть подаватися на конкурси FM-частот, і ми будемо просотуватися в регіони на тих FM-частотах, які будуть оголошуватись. Тобто це дуже важливо, я просто хотів це підкреслити. І, власне, все, що ми забули сказати, ви можете подивитися на нашому сайті громадськерадіо.org або в соціальних мережах. Ми можемо вам завжди відповісти особисто, там всі є контакти, будь ласка, є питання, задавайте їх зараз, ні, пишіть, дзвоніть, заходьте. Дякую. Чи є питання? Є питання, будуть задавати зараз. Доброго дня, мене звати Ірина Андрейців, телекритика. Я хотіла, власне, запитати щодо сітки мовлення, яку ви будете розширювати. Якщо ви будете мовити на регіони, чи змінюється, власне, наповнення програм, чи будуть нові програми, тобто як зміниться саме наповнення ефіру? Дивіться, ми будемо додавати нові програми по мірі їх надходження. Тобто зараз у нас вже є регіональний цей контент з Донбасу і Крима, і нам потрібно кілька тижнів просто для того, щоб це організувати редакторські, і буквально презентувати, буквально за кілька тижнів ми сподіваємося презентувати ще одну додаткову годину, куди буде входити цей контент. Тобто в вересні ми хочемо додати ще півгодини, годину, точно ми це зможемо зробити. Потім по мірі надходження ми не можемо анонсувати те, що іще не має під собою якогось підґрунтя, але стратегічний напрямок такий, що ми будемо збирати кошти на службу новин, на регіональну мережу. Тобто регіональну мережу ми вже зараз попередньо робимо. Уже у нас є люди, які час від часу з нами в телефонному режимі співпрацюють або подають нам свої матеріали, в тому числі з Криму, і з Донбасу. Але з мірою надходження якихось додаткових коштів ми будемо їх оплачувати, вони будуть членами нашої команди, ми будемо розширювати. Тобто напрямки – це регіональне мовлення, служба новин і подання готових цих матеріалів у прямому ефірі. Туди також будуть входити додаткові прямі ефіри в нашій студії. Це, власне, так. Ще у Андрія Куликова є одне оголошення. Так, насправді ми вражені тим об'ємом доброї волі, який є серед людей щодо громадського радіо. Кирило вже і Наталка говорили про це, коли говорили про спільну кошт. Але є люди,
які виявляють цю добру волю, цю допомогу постійно. Ми пишаємося тим, що привернули до себе їхню увагу. Одна з цих людей, він просто за дорогою Хом'як, Владислава Осьмак ще сидить, яка творчо підійшла до організації збирання грошей для нашої спільнокоштівської кампанії, а саме проводила екскурсії у Києві, а виручені гроші, як казали в одному фільмі, за порадою друзів, але не за порадою друзів, а сама до цього додумалася, перераховувала на наш спільну кошт. Ну, слухайте, думайте. Є ще запитання? Скажіть, будь ласка, а яка форма збирання коштів? У вас є рахунок? Яким чином ви збираєте кошти? На даний момент ми закінчили формально одну кампанію, ми будемо продовжувати це робити. У нас на сайті є можливість це зробити, просто на сайті. І, не знаю, минулого тижня останнє нам доброчинець 1000 гривень пожертвував просто на сайт поза спільно коштом. Ну, ми насправді використовуємо всі можливі нагоди. Ми готові брати гроші від тих людей, які підтримують нашу редакційну політику. Поки що меценатів у нас немає, спонсорів. Але ми готові, беремо і будемо брати кошти у всіх тих добрих людей, які нам надають. І в тому числі це можуть бути уряди, це можуть бути міжнародні організації, це можуть бути українські організації. Але якщо на вулиці до вас підійдуть із скляною коробочкою, на якій буде написано на громадське радіо, не спішіть кидати туди гроші. Спершу звірте із списком і запитайте, а хто ви? І якщо людина доведе, що вона Андрій Куликов, Наталка Соколенко або Ірина Сідова, тоді гроші можна давати. Я ще хочу сказати, що тут в першому ряді є наші колеги. Можливо, вони просто вийдуть до нас, щоб ви побачили, що нас багато насправді. Це Олександр Бузюк, Лариса Мудрак, Ірина Славінська. Насправді це лише частина нас, але ці люди, без яких просто неможливе наше громадське радіо і ваше теж громадське радіо. Ми дуже дякуємо вам, Український кризовий медіа-центр. Вітаю вас такою дуже великою річницею. Один рік – це з одного боку мало, але з іншого боку, якщо брати, наприклад, дитину, це багато, бо дитина, як правило, починає ходити в один рік. Тому ми бажаємо вам, щоб ця дитина, вона просто забігла дуже швидко самомильними кроками. Ми бажаємо вам удачі, успіхів. Ми робимо з вами спільну справу і десь розуміємо, знаємо, як це важко її робити, як це важливо. Тому наснаги вам, дуже велике вам дякую від Українського кризового медіа-центру, від журналістів і від всіх, хто зараз нас слухає і бачить. Дуже вам дякую. Дуже дякую. Дякуємо вам. Дякуємо. Дякую. Колеги, наш наступний прес-брифінг о 4-й годині.